Пожежа біля військової бази НАТО в Туреччині. Полум'я охопило 40 гектарів лісу в провінції Ізмір. Пошкоджену будівлю поруч із місцем дислокації сил Альянсу. Нині пожежники вже взяли стихію під контроль. Ніхто із людей не постраждав. Поліція перевіряє версію про навмисний підпал із метою пошкодити майно натовців. Олександра Чернишук, новини на Першому.